шановні тернополяни та жителі Тернопільської територіальної громади. Старий рік минає, новий наступає. Співаємо давню українську коляду, віншуючи на щастя і здоров'я добрим людям. Ця християнська традиція вчить нас любити і шанувати кожен прожитий день, дякувати Богові за все, що Він нам дарує, а ще з вірою і надією дивитися в майбутнє. Рік, що минув, був багатим на події, зустрічі, враження. Щиро бажаю, щоб в новому році вони тільки примножилися і були добрими і радісними. Вітаю вас з Новим роком та Різдвом Христовим. Веселих свят і здоров'я всім вашим родинам. Добра, достатку, злагоди і любові кожній сім'ї. Нехай новонароджений Спаситель поблагословить нашу Україну. Христос народився. Славіте Його!